Інститут філології Чорноморського національного університету імені Петра Могили оголосив про прем'єру. Вже в цю п'ятницю, 3 листопада, глядачі побачать український документальний фільм «Хоробра сімнадцятка. Історія української капели бандуристів». Кіно можна подивитись в Миколаївському міському палаці культури «Молодіжний». Концертна зала «Юність» о 17 годині. Концерти гурту «Біла вежа» – це завжди драйв та неймовірні емоції. На вас чекає поєднання нестримного року та проникливої лірики від найромантичнішого рок-гурту України. У творчому здобутку гурту – участь у 6-му сезоні «X-Factor», в якому «Біла вежа» увійшла у топ-5 кращих виконавців, здобувши любов та прихильність телеглядачів. Вечір українського року розпочнеться 3 листопада о 20-й годині. А в суботу, 4 листопада, в черговий раз в фотостудії «Репортер» відбудеться квартирник. Як зазначають організатори, для новобранців це посиденьки, на яких можна послухати крутих, талановитих хлопців нашого міста. Почути відомі старі та нові пісні. У них навіть одного разу «Танеліт» в акустичній версії звучав. І просто круто провести час. Тож хочеш до фотостудії «Репортер» о 19:00. Вхід 30 гривень для покриття вартості оренди. 5 листопада 2017 року з нагоди святкування Всеукраїнського дня працівника культури та майстрів народного мистецтва відбудеться урочистий концерт «Майстри натхнення». Організатори запрошують усіх шанувальників музичного мистецтва зануритись у світ гармонії та краси. Захід відбудеться за адресою: Адміральська, 12, Евангелічно-Лютеранська церква Христа Спасителя, Кірха. Початок о 14:00. Вхід вільний. Друзі, скоріше запрошую вас на святкування відкриття 3 нових залів. Проведемо разом італійський вікенд. Всі дні працюють дитячий аніматор і фотозони для дорослих, частування і сюрпризи. В п'ятницю 3 листопада стартуємо о 16:00. Жива музика з 19:00, дитячий майстер-клас з 18:00. Субота, 4 листопада, печемо і пригощаємо величезну піцу у вигляді карти Італії об 11:00. Дитячий майстер-клас «Венеціанські маски» о 13:00. Чарівне звучання саксофону з 18:00. Неділя, 5 листопада, дитяча школа «Маленько піцайола» 10:00. Попередній запис обов'язковий. Дитяча ігрова програма з 12:00. Віртуозна гра на акордеоні з 18:00. Доторкнись до Італії вже цього вікенду.